У переддень Дня матері 37 закарпатських багатодітних мам отримали нагороди та почесні грамоти від Закарпатської ОДА. Завдяки любові, доброті та завзятості цих жінок сьогодні у будинках сімейного типу виховується 85% дітей, які раніше перебували в інтернатах. Загалом у 103 прийомних сім'ях виховуються 386 дітей. Кожен вихователь такого будинку став для них другою мамою. У нас зараз 6 дітей. І як бути мамою – це, певно, такий Божий дар, або що Бог мусить нами журитися, якщо Він дав мені силу, здоров'я і наснагу, терпіння, щоб я могла бути з дітками. Не може бути чужих дітей, діти є завжди свої. Ну і треба від мами, від тата залежить, дати їм ту увагу, любов і все, що має мати дитина, щоб вона виросла щасливою і успішною. Труд матері є безцінним, його не можна оцінити ні грошима, його можна оцінити тільки любов'ю і вдячністю, і повагою до мами-героїні і мами-жінки.